на сцену вийдуть великі та досвідчені артисти, які також проходили цей шлях і також виходили на цю сцену із величезним задоволенням. Справді, на саме цю сцену. Тому що серед видатних акторів сучасного українського кіно є ваш земляк, Бердянець, зустрічайте! Дамір Сухов, актор театру та кіно! Разом із своїм другом Лівом Михайличенком приїхали із майданчику знімального кіно «Зламані лінії», фільм Оксани Байрак. Ну що, хлопці, що ви нам розкажете? Ви без мікрофонів, так? Да? Ділитися з вами, ділюся. Дякую. Ну, підтримайте. Дякую. Хочеться сказати, що ми дуже раді бути причетними до цього фестивалю, тому що можна вірити в бумеранг, можна вірити в те, що посієш, ти пожнеш. Але ми віримо в те, що відбувається саме зараз, воно дасть свої плоди через кілька років. Останнім часом ми багато кажемо про батьківщину, багато кажемо про справжній патріотизм, і ці поняття, вони навіть спекулюються. Але мені здається, те, що відбувається тут і зараз, це і є справжня батьківщина і справжній патріотизм. Тому дякуємо вам всім. У нас є хвилинки, щоб скористатися трошки рекламою, тому що з вересня у нас з Даміром стартує медіашкола. Це кіношкола на території Бердянську саме. Ми вважаємо, що тут багато молоді, яка спроможна виступати і рухатися далі, навіть на кіномайданчиках. Я думаю, що це перша медіашкола у цій області, тому що ця школа буде займатися лише кіно. Ми називаємося Start Media School. Так, тому я думаю, що у нас буде трошки реклами потім, що у нас буде якась прес-конференція. Якщо буде цікаво, то запам'ятайте Start Media School. Я думаю, ми з вами обов'язково ще побачимося. А зараз хочеться прочитати вам вірш. Вірш міста. До речі, пан Лів Михайличенко, він також, окрім того, що він актор театру та кіно, він ще й поет. Тому вітаєте, поет! І його власний вірш «Місто». Блищи моє місто вогнем і променем. Ти можеш вмістити в собі військо. Блищи моє місто людськими долями, де кожен акорд має виключне місце, де люди як ноти. Хтось тризвоком грає, хтось тягне самотність за руку в пивницю. Де люди як ти, а тебе не впізнають. Блищи моє місто, як свічка в каплиці, як служба, поезія нашого світу, як світло, як сніг у людей під ногами. Блищи моє місто, ви близькою. У дітях, які граючись, пробігають між нами. Пробігаються пальною прогулянкою. Дякую.